перетворюється красний колір нікотину, рожевий. Ну, раз. Тому що теж не добре. Тому що кислота, коли до неї додають індикатор, ну, дисоціює на... Дисоціює на йони. Гідроген. Так? Гідроген і НО3. Який змінює? Який змінює колір на рожевий. Індикатора на рожевий. Тут можна придумати чись. Так, Куля, ти що пояснюєш? Руслана все пояснює. Ні, тепер ти пояснюєш на мило. Тепер ми робимо досвід на мило. Дорощимо мило, додаємо фенол та вулицю. І далі. Мило – це сіль. Мило – це сіль, Оля. Так. Чого? Такої кислоти сильної основи? Так. Ну, не так. А ти попиш. Ніби ти мене перевіряєш, так? За сіль сухої кислоти сильної основи. Тому? При гідролізі на дисоціації. Гідролізі відбувається натрій плюсом і... Так, нашу на натрій. Гідроксильні групи ОАЗ мінуси. Гідроксильні групи ОАЗ мінуси. Які змінюють? Які змінюють колір? Малиновий. Це ж малиновий, а не рожевий. Корінний, рожевий малиновий. Це не одна група. А тепер відкрийте рух. Ідіть собі, покажи, де це малиновий колір, а де рожевий колір. А тут казівка нова, тут це нам подарувати. Це повірусів. Це можна бути Данію. Це каже, малиновий колір, тільки не спиною ж повертайся. Так, на уроки, друзі, ти в мене так не сидиш. Як ти зараз фотографуєшся? А сидиш на рівне стулу, руки на столі і дивишся прямо на дошку. А так, на рівні посидіти. Так, а де ким сосередовиш? Кожну. Не забути, не забути. Тільки вони прикрушилися, а знімання закінчилося. Ну, то й буде так, а якщо ми тіли оранжевий, то ще як це справіше видно, що рожевий, так? Так, все, а тепер вже вичислилися. Все. Ложці, Юля, пише. 25-й стіль. Прийде. Дівчата стають, сідаються ложці. Вдала мені не дана. За що вона взяла? Так, всі відкрити зносити для тих. Подовше. Подовше. І запасити. Зошити для вас на тих. Виписати. Списав без дошки. Вона права. На які ви повинні дати відповідь? Пише, атестаційна робота. Роль хімії в житті суспільства. На цю тему ми ще не писали атестаційної роботи. Класному. Тоді собі будете перевозити. Я не хочу зараз вас подоражити, бо мені думаю, що не треба вам говорити. В житті суспільства. Завдання для третього рівня. Перше пише – це керівництво, рівень слово, дві крапки. 103, 108. Перший рівень не пише, другий рівень не пише. Thank you.
добре здати екзамени в школі, дуже добре здати вступні екзамени, вступити до того вузу, до якого вони мріяли, знайти собі нових друзів і не забувати старих. Я мабуть, побажала не тільки того, щоб збулися мрії, а й цього, мабуть, буде мало. Побажала б, мабуть, ще б, щоб була велика сила волі і багато розуму. Тоді, мабуть, і збудуться всі мрії. Закінчити, звісно, 11 клас, поступити там саме. Ти мрієш вступити, взяти екзамени там, вступні. І, звісно, як вернутися, зустрічатися з тими друзями, з ким ти вчився, таке, робити від потім, якщо ти приїжджаєш з тим, ділити від, що ти їх не знаєш і взагалі. Щоб ми не загубилися у вирі життя, щоб пам'ятали один одного і були завжди раді бачити. Я бажаю всім знайти роботу, здати екзамени, вступні і шкільні на тиші. Рома, куди ти мрієш поступити? Давай, розказуй. Розкривай свої секрети. Секрети не розкривають. Потім знаю. Добре. Я бажаю всім влаштувати себе в житті як найкраще. Тихіше. Ти дивись тут той. Я бажаю всім в житті влаштувати себе як найкраще і провести своє життя розумно і не. Щоб у всіх збулися свої мрії. І щоб Каталинський був першим чоловіком нашим. Першим чоловіком. А бо я люблю. Не завжди люблю духотя. Саша? Я пожелаю всім тепла, добра, здоров'я. До всіх залишав. Твої мрії, Саша? А? Які твої мрії? Напитись. А який випадок із шкільного життя тобі найбільше запам'ятався? Є такий? Екзамени. Екзамени? В якому класі? Дев'ятому? Випускні екзамени першого класу. О, Катя, саме ти ще запам'ятала. Чекай. Я бажаю всім вступити туди, куди хто хоче, і працювати за тою професією, якою ти мрієш. А Саша в нас працює над рефератом. Саша хоче побажання нам сказати. Здоров'я, а все остальне приложиться. Коротко і ясно, так, Саша? Хочу сказати, що я приєдную до всіх тих побажань, які однокласники бажали один одному. І все? Так, а яка твоя мрія, Анечка? Це мама не багато вже. Дав здати екзамен у школі і також вступні екзамени на вищі навчальні заклади. Катя? Хочу побажати, щоб всі залишалися друзями, щоб кожного року ми збиралися і згадували шкільні роки. Також, щоб всі добре здали екзамени, як шкільні, так і вступні. І працювали такі професії, яку вони собі хотіли. Костя, тихіше. Та ж усе сказали, що до вихідків зустрічалися почаще. Я хочу побажати своїм однокласникам, щоб вони кожен знайшов своє місце в житті. І щоб ми почастіше зустрічалися і устраювали упоїтельні вечори. Привіт моїм однокласникам, якщо ви мене пам'ятаєте, пишіть на адресу. Лизину металургу Дмитрова, Шаровій Ольги. Тебе знімаємо. По-перше, я хочу вибачитися у люди. Послухайте. За саме побажаю своїм однокласникам. Тихо! Щоб здійснилися їхні мечти, які в них саме план є. Потім. Дуже хочу, щоб ми хорошо відмітили випуск. Щоб ми запомнилися нам на всіх, так. Щоб ми зустрічалися, почасти.
Все. Я хочу щиро віддячити вчителям за ту науку, яку вони надали нам у нашому житті, і яке допоможе нам у майбутньому житті, щоб знайти свою професію, своє місце у житті. І також... І саме найбільше хочу подякувати своєму класному керівнику Крушевській Ніні Григорівні за те, що вона нас всіх розуміла і допомагала у скрутні хвилини. Мрію закінчити хорошу школу, хорошо поступити, здобути професію. Вам бажаю це всім своїм однокласникам. Ти також побажання, щоб ми частіше зустрічалися в кругу своїх учителів.